Вчора трохи більше трьох годин знадобилася робочою групою за участю прем'єра, голови Верховної Ради, представників політичної фракції для того, щоб все ж таки знайти порозуміння і запустити нормальний бюджетний процес. Вчора група працювала, пройшлись по основним податковим нормам, по основним податковим новаціям і вирішили, що можна залишити, що можна змінити, що залишити в старій редакції. Далі Кабмін пішов опрацьовувати ці матеріали. О 15-й сьогодні буде нова зустріч в тому ж самому форматі. Я вважаю, я впевнений в тому, що сьогодні до кінця вже відпрацюємо те, що стосується податкового кодексу, і далі займемось вже відповідно бюджет. Учитывая то, что есть надежда принять проект бюджета до конца года, вы планируете каждый день собираться для работы аналитики? Так, якщо буде така потреба є, треба збиратися спочатку в форматі робочої групи, потім в форматах комітетів, бо остаточно, скажімо так, перед тим, як виносити цей в зал, остаточне рішення повинні прийняти профільні комітети. Я думаю, що 4-5 днів, які залишились до 24-го, до четверга, коли орієнтовно планувалося розглянути бюджет, я вважаю, що цього часу достатньо. Є, дійсно, є такі точки напруги, і те, що стосується малого бізнесу, і те, що стосується оподаткування аграріїв, і те, що стосується міжбюджетних відносин з місцевими бюджетами, це саме ті точки напруги, за які вчора говорили, і які зараз ми, як то кажемо, розв'язуємо ці вузлики, розводимо і знайдемо в цьому порозумінні, я вас запевняю. Ніхто не хоче бути без бюджету. Ніхто не хоче залишитись наодинці в наступному році. Зайти в новий рік без бюджету, без уряду, без коаліції і з високою вірогідністю розпуску Верховної Ради – це залишитись наодинці. Ніхто нам допомагати не буде.